Дорогі партнери, добрий день. Я Олена Мойзріс, експерт з використання продукції Джерелія. І сьогодні я з задоволенням хочу представити вам нашу нову серію по догляду за волоссям. Це серія «Культ». Дійсно, серія, яка розповідає саме найкраще про ваше волосся, про його силу, про його блиск, про його впевненість. Анна Понежда вже вам частково розповідала. Дуже професійно, дуже емоційно, дуже на основі свого досвіду. А ми сьогодні побудуємо наш вебінар більше як тренінг. Тобто все, так, щоб ви вийшли з цього вебінару і могли дійсно працювати повністю з цією серією. Угу. Серія «Культ» – це твоя ідеальна формула волосся. 3 такі кити, на яких вона тримається – це гідратація, реконструкція і баланс. У серії зараз 6 продуктів, більше 15 натуральних активних компонентів. Що дуже головне – це розумна база кожного продукту, бо не завжди в засобах по догляду найперше місце є у активних компонентів. Дуже важливу роль грає база. Тут розумна база. Це просто неперевершені текстури і аромати і нескінченна кількість причин закохатися знову у своє волосся. Далі. Цю серію ми довго працювали над нею, ми дуже ретельно працювали над нею з технологами, з виробниками, для того, щоб і ця серія в результаті створилася дійсно як маніфест турботи про себе, про своє волосся. Все, що потрібно робити, від зволоження не просто глибокого, а на всіх рівнях, до інтелектуального відновлення, все буде працювати на результат. І цей результат ви щодня будете бачити у дзеркалі. Далі. І я не буду цього разу розповідати, що робить текстово, що робить кожен компонент. Ви все це побачите на сайті і прочитаєте. Давайте просто по пунктах. І перше це шампуні, і перший з шампунів – це зволожуючий шампунь. В першу чергу він призначений для волосся схильного до сухості і тьмяності, тобто того волосся, якому необхідно саме зволоження, але тут буде і зміцнення структури. Фокус взагалі цього шампуню – це глибока гідратація і зміцнення структури. Шампунь містить, тобто терапевтична, ви бачите, що терапевтична доза у лапках, його не просто багато, а він працює як потрібно, так? Забезпечує миттєве зволоження та навіть дуже сухого, дуже жорсткого волосся. І за рахунок цього повертає йому м'якість. Це протеїновий коктейль. От те, що ми казали, глибока гідратація, зміцнення структури, протеїновий коктейль. Там 4 види гідролізованих білків. Кератин і протеїни рису, кунжуту і пшениці. Вони допомагають зміцнювати структуру волосся вже на етапі очищення. Це заспокійлива дія шампуню, бо там екстракт алоє вера і вера пантенол будуть доглядати за шкірою голови для того, щоб не було, знаєте, як буває відчуття після миття, якщо і шкіра голови суха, буває там якесь стягнення, подразнення і так далі. Зволожують теж і заспокоюють. Акваблиск – спеціальна комбінація кондиціонуючих добавок, надає волоссю здорового сяйва і не обтяжує його. І шампунь вже починає давати, потім це ще закріпиться кондиціонером і маскою, візуальний ефект, який подібний до ламінування. Наступний шампунь – це балансуючий для волосся і шкіри голови, схильних до жирності. Фокус цього продукту
на себорегуляції, тобто регулюванні жирності, та енергія для шкіри голови. Він буде ще й працювати на укріплення, так, вже під час очищення. Шампунь містить потужний детокс-комплекс, там ніацинамід і чайне дерево буде нормалізувати роботу сальних залоз. Ну, сам шампунь, безумовно, буде очищувати від забруднень і від цих залишків, да, саловиділення. Це енергетична стимуляція, екстракти гуарани, яка містить в собі кофеїн, та шавлі активізують мікроциркуляцію для того, щоб сприяти укріпленню волосся і пришвидшенню покращенню, скажімо так, його росту. Органічна сірка, це МСМ-фактор, як ми написали, допомагає підтримувати шкіру голови здоровою. І тривала свіжість, екстракт зеленого чаю, де є тонус, де є антиоксидантний захист та відчуття чистоти на довгий час. Наступний – це безсульфатний шампунь. Він у першу чергу призначений для схильного до сухості, пошкодженого та фарбованого волосся, але ним можуть користуватися, звичайно, і при нормальній шкірі голови. Ви знаєте, да, я ще раз нагадаю, що шампунь ми в першу чергу підбираємо під тип шкіри голови, а під тип волосся ми вже будемо підбирати кондиціонер і маску. Фокус, делікатне очищення та відновлення пошкодженого волосся. Там ультрам'яка мийна основа. Суміш м'яких пар, яка дуже добре підходить для чутливої шкіри, для волосся після фарбування, для волосся після інших процедур, типу кератинового випрямлення і так далі. Фокус на фітотерапії. Там багатий комплекс екстрактів, це центела, це ромашка, це корінь лопуха, це реп'ях, да? Реп'яха, як ми звикли, який укріплює волосся. Зміцнює волосяні цибулини і укріплює волосся, заспокоює шкіру голови. Далі у нас іде зміцнення структури і баланс зволоження. Тобто на зволоження вони в тій чи іншій мірі будуть працювати всі, але зволожуючи, звичайно, найбільш сильно, найбільш активно. На зволоження у нас будуть працювати сорбітол, депентенол, кератин та протеїни. Кератин, ми всі звикли, що він укріплює волосся, структуру. Але він разом з протеїнами ще й створює таку невагому плівочку на кожній волосинці, яка утримує вологу і надає блиск і захищає волосся. Це шовкова текстура за рахунок шовку і протеїну, і кератину. Оце якраз і створюється ця захисна плівочка, там і протеїни також приймають участь. І збереження кольору. За рахунок того, що шампунь безсульфатний, бо сульфати, да, більш активні миючі компоненти, вони можуть вимивати фарбу, колір з волосся. А безсульфатний шампунь для фарбованого волосся, він дійсно найкращий. Найбільш довго залишається колір насиченим, якщо користуватися саме безсульфатним шампунем. Це шампуні. Далі, наступний у нас. Наступний – це зволожуючий кондиціонер. В першу чергу також для волосся схильного до сухості і тьмяності, але він буде використовуватися майже з кожним шампунем. Так у нас. На чому робимо фокус? Це дисципліна, еластичність та захист. Кондиціонер, перепрошую, забезпечує каскадне зволоження. Що таке каскадне зволоження? Це так підібрані цілий комплекс зволожуючих компонентів, коли ми маємо і миттєве зволоження, і тривале зволоження. Це коли ми зволожуємо від поверхні до глибини, тобто такий каскад вибудовуємо. І тут цей каскад вибудовується за рахунок сечовини, гіалуронової кислоти і полісахаридів,
цитрарії і гамамелісу, які входять до складу кондиціонера. Це ефект рідких перлів, бо там у складі є гідролізовані перли, які надають волоссю дійсно розкішного дзеркального блиску і гладкості. І гіалуронова фіксація, гіалуронова кислота замикає вологу всередині, так? Вона не просто зволожує, а теж допомагає захистити від втрати вологи, робить його еластичним і пружним. Крім цього, звичайно, кондиціонер дає антистатичний ефект, тобто прибирає це статичне напруження, дає полегшує розчісування, і він дуже добре полегшує розчісування, і дає також ефект візуально подібний до ламінування. Наступний – це у нас 2 маски, тобто 3 шампуні, кондиціонер, 2 маски. Зволожуюча маска. Перша – це зволожуюча маска інтенсивної дії, також для догляду за волоссям, схильним до сухості і тьмяності, в першу чергу. Фокус цього продукту – це, так можна сказати, інтенсивна волога баня, да? Та живлення. Також каскадне зволоження ще більш інтенсивне, ніж у кондиціонера. Це глибока регенерація, там є розчинний колаген, там є кератин та є протеїни, які дійсно допомагають відновити, покращити структуру навіть достатньо пористого волосся. Також цю маску можна назвати суперфудом для волосся, тому що вона містить протеїни кіноа, віса і кератин, які насичують волосся амінокислотами і вітамінами. Це олійна терапія, бо містить мигдальну рецинову олію, які живлять волосся, і вони не залишають якогось відчуття важкості, жирності, тільки от така м'якість шовку. І смарт-кондиціонування, бо і кондиціонер кондиціонує, і маска теж буде кондиціонувати. Там спеціально подібрані компоненти в цій формулі, які теж забезпечують легке розчісування, об'єм та захист від перегріву. Тобто я на що хочу звернути увагу, що у даному випадку, я далі про це скажу, ви миєте голову шампунем, десь 3 миття ви використовуєте тільки кондиціонер. Це якщо так особливих проблем немає. 4-те десь миття ви використовуєте маску. І ви можете використати тільки маску, не закриваючи її потім ще кондиціонером. Тут є вже ці компоненти. Так? Але якщо дуже на початку такий стан волосся не дуже гарний, і вас це бентежить, то можна, вимили маску, змили коли маску, то ще кондиціонер, ще 3-й етап для того, щоб вигладити вже взагалі. Але я кажу, що в масці вже є всі компоненти, які кондиціонують, полегшують розчісування, тобто все це в ній є. І наступна маска – це відновлююча маска для волосся. В першу чергу призначена для догляду за сухим, пошкодженим та фарбованим волоссям. Її фокус цієї маски – це реконструкція структури і соцдопомога. Так, навіть і соцдопомога, бо вона дійсно швидко, глибоко, дуже якісно, ви побачите це просто з першого разу, вона дуже добре, дійсно покращує структуру волосся, вигляд волосся. Що за рахунок чого ми цього достигаємо? Це, по-перше, церамідний каркас. Комплекс 3 видів церамідів відновлює цілісність кутікули, тобто ми її відновлюємо. І цей церамідний каркас вибудовується теж так, як смарт, да? Тобто саме на пошкоджених ділянках. Далі
цю маску можна назвати дійсно коштовним доглядом, да? Бо там міститься гідролізований кашемір і бавовна, і після використання цієї маски волосся дійсно таке, як дорогий текстиль, якщо можна, да, так сказати, бо так дуже дійсно виглядає гладеньким, м'якеньким. Наступне – це потужне живлення, поєднання олії ши, кокосу і рицини глибоко живить та запаює, допомагає запаювати посічені кінчики. І також термозахист, як і у кондиціонера, як і у зволожуючої маски, так і у відновлюючої маски. Так, далі. Це ми пройшли коротко по всім продуктам нашої нової серії «Культ». І тепер давайте декілька пунктів, унікальність взагалі і переваги основні цієї серії «Культ». Перше, це індивідуальний підхід до очищення. І бачите, я навіть написала про трихологічний аспект, бо це дійсно дуже важливо. Ви достатньо часто, навіть не у шампунях мас-маркету, а навіть і у більш дорогих шампунях, ви можете побачити, що шампунь для жирного волосся, шампунь для сухого волосся, шампунь для нормального волосся, в них усіх одна абсолютно однакова база. Однакові миючі компоненти, там все, ну і так далі. Да? А розрізняються вони тільки за рахунок активних компонентів. Так? Це має місце, це може так бути, але більш продвинута наша серія «Культ», вона у нас дійсно вся база, всі миючі компоненти, вони всі розраховані і підібрані так, щоб вони працювали на очищення саме такого типу шкіри голови і саме такого типу волосся. Тобто не тільки активи, а сама база підлаштована під різні потреби. І тому ми за рахунок цього, чому це важливо, можемо підібрати дійсно ідеальний догляд. Не просто добрий, ідеальний догляд і врахувати всі нюанси. Ми про це далі ще поговоримо. Наступне, те, про що ми говорили, це каскадне зволоження і утримання вологи. Це майже одна з головних фішок серії, бо кожен продукт містить комбінацію потужних зволожувачів, які мають різну молекулярну вагу. Чому це важливо? Тому що ці компоненти, це вже я трошки і сказала, що допомагає зволожувати на різних рівнях. Да? Тобто зволожувач більшої молекулярної ваги, він буде плівочкою лягати і не давати випаровуватись воді. Меншої ваги, воно буде проникати глибше до кожної волосини, до її структури і зволожувати більш глибоко. Тобто каскадне зволоження і утримання вологи. Не просто зволожили, а створили можливість і утримувати цю вологу довго. Так? Наступний – це смарт-відновлення. Це теж така фішка, одна із головних. Терапія ліпідами, тобто жировими олійними компонентами, і церамідами, тобто тими, що структуру відновлюють. Чому це важливо? Цераміди, вони склеюють, не дуже мені подобається склеюють, щоб як клей, але зглажують, і дійсно склеюють лусочки волосся, створюючи захисний бар'єр. Це абсолютно критично важно для пошкодженого, фарбованого, пористого волосся, оскільки буде запобігати вимиванню пігменту
і посіченню кінчиків, і взагалі, щоб, ну, да, знаєте, ви ж всі знаєте, коли волосся пошкоджене, то воно виглядає, як ми кажемо, да, як солома. От щоб цього не було, то таке смарт-відновлення. І це мультипротеїнова система реконструкції і зволоження ж, так? Бо ці протеїни, вони і в зволоженні, і у відновленні приймають участь. У складі продуктів дійсно задіяно у формулах просто дійсно вражаючий спектр гідролізованих протеїнів. Це кератин як один з білків, основний білок волосся. Це протеїни шовку, рису, кунжуту, пшениці, кашеміру, кіноа, вівса. Тобто, ну, дійсно такі, вона дійсно мультипротеїнова. Так? Тобто вона і ліпідна, і мультипротеїнова, і зволожуюча. Так? Наступний. І те, що всі ми любимо, і те, що всі ми хочемо достигнути, це ефект миттєвого перетворення, ефект салон кейр, тобто салонного догляду, як от, ну, всі, да, після салону волосся виглядає так чудово, так, таке доглянуте, таке красиве. І щоб ми це мали кожен день, кожного разу, то на це буде працювати саме серія Культ. Вона дійсно дає вражаючий ефект. Всі, хто тестував її, просто от на низькому старті замовлення і вже і замовили. І, бо дійсно після цього просто не хочеться чимось іншим користуватися. Волосся стає слухняним, блискучим, захищеним від термічного впливу при укладанні, і це є дуже важливим фактором для кінцевого споживача. Так? Далі. Це ми поговорили про переваги і самої серії, унікальність її, коротко про кожен продукт. І тепер дійсно, як на тренінгу, я хочу дати просто такий скрипт діалогу консультанта, коли ви працюєте з клієнтом, да, бо більшість працює віддалено, онлайн, але якщо і офлайн, то ви все одно можете там дивитися, а будете вже потім пам'ятати. Просто дійсно от старт діалогу і кожен блок – це от на один екран чи на одне повідомлення, так? Старт діалогу. Доброго дня. Щоб підібрати для вас максимально ефективний догляд за волоссям, задам кілька коротких питань, це займе 2-3 хвилини. І далі. Перший блок – це шкіра голови та комфорт. Як часто ви миєте голову? І від цього ми вибираємо, ці питання дають нам вихід на тип шкіри голови, з чого ми будемо підбирати шампунь. Як часто ви миєте голову? Щодня або через день, бо коріння швидко втрачає свіжість, це ми виходимо на жирну шкіру. Раз на 3 дні, 2-3, і почуваюся абсолютно комфортно, волосся виглядає добре, це нормальна шкіра. Раз на 4-5 днів або рідше шкіра схильна до сухості. Другий блок – це стан довжини та кінчиків. Який стан вашого волосся по довжині? Блискуче, м'яке, легко розчісується. Виходимо на нормальне. Ви потім, якщо будете цими скриптами користуватися, ви можете те, що у дужках прибрати, да? Це буде вам підказкою, а для клієнта виводити тільки питання. Волосся тьмяне плутається, кінчики на дотик нагадують солому, це сухе й пошкоджене волосся. І волосся швидко втрачає об'єм, втрачає чистий вигляд, навіть вже до вечора вона, може, вранці помили голову, ввечері вона вже виглядає несвіжою. Волосся виглядає важким, іноді масним взагалі, це жирне волосся. Наступний блок. Останній, їх не буде 10, вам достатньо буде цього.
Це така, так скажемо, історія особливостей. Чи було ваше волосся піддане хімічному впливу останнім часом, тобто фарбування, освітлення, кератинове випрямлення або ботокс? Виходимо на пошкоджене або фарбоване волосся. І чи є у вас особливі стани, наприклад, вагітність, грудне вигодовування або період менопаузи? Період менопаузи нам буде важливо для протоколу Anti-Age підтримка росту. Ми про це буде окремим блоком. А що стосується вагітності і грудного вигодовування, то одразу кажу, що абсолютно всі ці продукти серії Культ можна використовувати під час вагітності і під час годування дитини. Абсолютно можна, ніяких зауважень немає. І поради для консультанта. Після отримання відповіді консультант може написати «Дякую, виходячи з ваших відповідей, у вас жирна шкіра голови, але пошкоджена довжина». Ну, це, наприклад, так? Я підібрала для вас комбінацію, яка очистить коріння і підреставрує кінчики. Це дає такий ефект персоналізації, що завжди дуже і довіру до консультанта підвищує продажі. Так? Далі. Ми підбираємо, і тепер ми вийдемо на те, як це все звести. Да? Бо ми вияснили, да? Наприклад, який тип шкіри голови, який тип волосся, які особливі стани. А тепер збираємо все разом, бо ми підбираємо не один продукт на все, а ми підбираємо систему, яка враховує і шкіру голови, тип шкіри голови, і тип волосся по довжині. Далі. І просто от така табличка, ви її можете або зробити скрін зараз з екрану. Тип волосся і шкіри. Ви з цих питань, на які вам відповіла клієнтка, скоріше це буде відповіла, але й відповів теж. Жирна шкіра і суха довжина, шампунь беремо тільки балансуючий, але шампунем промиваємо тільки шкіру голови і волосся у корені. На 2 рази причому. Так? Кондиціонер тільки довжина, бо у нас шкіра голови жирна. Маска чи зволожуюча, чи відновлююча 1-2 рази на тиждень і тільки довжина. Жирна шкіра, жирне волосся, добре промиваємо, не перевантажуємо, балансуючий шампунь, кондиціонер мінімально тільки на кінчики, маска рідко і зволожуюча, раз на 7-10 днів. І теж, це можуть бути не тільки кінчики, це може бути якщо довге волосся, воно може бути, ці кінчики можуть бути 20 см довжиною, да? Нормальне не фарбоване, про яке ми начебто не дуже й говорили. Да? Це або безсульфатний, або зволожуючий шампунь, або можна їх чергувати. Кондиціонер після кожного миття, маска 1 раз на тиждень. Суха шкіра, сухе тьмяне волосся. Також вибираємо або безсульфатний, або зволожуючий шампунь, які дають максимально м'яке очищення. Кондиціонер просто після кожного миття. Маска можна використовувати і зволожуючу, або відновлюючу, або взяти і ту і використовувати по черзі. Або користувалися зволожуючою, потім перейшли, краще тут спочатку відновлюючи, а потім перейшли на зволожуючу. І пошкоджене фарбоване волосся – це однозначно безсульфатний шампунь, кондиціонер після кожного миття, і основна маска – це буде відновлююча, плюс зволожуюча, і маски 2 рази на тиждень. Тобто, ось така табличка. Питання задали, подивилися, на що ми виходимо, на який тип шкіри голови, на який тип волосся, по табличці просто взяли і обрали. Так? Наступний. І на чому я хочу ще окремо зосередитися.
Достатньо зараз велика група жінок, ну, чоловіків, скажімо, теж, да? Це період перед менопаузою і під час менопаузи. Якщо врахувати, що зараз клімакс, може жінка підходити до клімаксу вже, я написала тут 45-50 років, тобто це навіть ще не менопауза, і ще навіть і так клімаксом ще важко назвати, але вже починаються ці ознаки. І це дуже актуально дійсно для дуже великої кількості клієнтів. І коли ви можете запропонувати догляд, бо волосся в період періменопаузи, це до і під час, так? Волосся стає більш тонким, крихким, воно втрачає пігмент, так? Сидіє просто. Шкіра голови стає більш сухою, більш чутливою, більш подразливою через зниження рівня гормонів. Плюс поступово відбувається уповільнення росту, тому що фолікули потребують додаткової стимуляції. Це не можна назвати, да, якоюсь алопецією там, андрогенетичною. Це от волосся у цьому зрілому періоді. І для цього ми теж можемо порадити і протокол, і підбір засобів. А це, я ж кажу, це дуже, насправді, дуже велика група клієнтів. Далі. І це те, що спеціальний догляд анті-ейдж та підтримка густоти, бо серія, як ми вже казали, з церамідами, кераміди, цераміди – це одне і те ж, бо я бачу, що я там написала цераміди, тут кераміди, це одне і те ж саме. Ніацинамідом, кашеміром враховує дуже добре особливості волосся в цей період від повернення щільності до дзеркального сяєва. І, власне, що на наступному слайді, що ми підбираємо і що ми рекомендуємо і в якому протоколі догляду. Перше – це очищення та стимуляція. І тут у нас основним вибором буде безсульфатний шампунь. Чому? Бо він не пересушує, і ті шампуні теж не будуть пересушувати. Але ми обираємо взагалі найбільш такий м'який, такий, що не буде і колір вимивати, і вразливу шкіру голови, і плюс тут у складі безсульфатного шампуня, як ми вже говорили, там є центела азіатська, яка дуже добре заспокоює, і корінь лопуха, реб'яха, які підтримують здоров'я ще, центела теж підтримує здоров'я цибулин. І що ми можемо робити? Ми можемо взагалі використовувати безсульфатний шампунь, а десь раз на тиждень використовувати по черзі збалансуючим, або десь раз на тиждень, да. Чому? Бо балансуючий шампунь, він містить ніацинамід, і оцей кофеїн, який в гуарані, вони допомагають пробуджувати фолікули, допомагають покращити мікроциркуляцію, що дуже критично важливо для профілактики і випадіння, і цього стоншення, і порідіння волосся. Тобто, я би все-таки порадила дійсно один безсульфатний, а як не странно, балансуючий, да, який, здавалось би, він для жирної шкіри голови, але тут ми його як тонізуючий запускаємо. Наступний. І от повірте, зараз комусь може здатися це таким надлишковим, да? Давайте такий шампунь, а тут додамо ще такий шампунь. Повірте, це дійсно така зараз період 45-50 плюс, 55 плюс. Це дуже ще активний період у жінок, які хочуть виглядати добре, а вже є певні проблеми. І повірте мені, що абсолютно і не пожаліють, щоб купити 2 шампуні, щоб купити 2 маски, коли будуть бачити ефект
бо жінки в цей період більш дисципліновані, будуть дуже добре все виконувати, а у вас буде що запропонувати і створити дійсно дуже якісний протокол. Це глибока реконструкція, це просто обов'язково в цей період. І тут ми беремо маску, звичайно, відновлюючу з пірамідами та кашеміром для того, щоб структуру волосся. Бо волосся з віком часто воно ще й ліпіди втрачає. Тут будуть і в цій масці і піраміди, і олії ший кокосу, які потрібні, будуть дійсно відновлювати дуже добре структуру, а від волосся з відновленою структурою завжди буде виглядати густішим. І воно буде більш щільним, да, менш пористим. І третє це гідратація для, так, ну, скажімо, теж вовка, да, для оживлення, щоб волосся виглядало дійсно живим. Це зволожуючий кондиціонер щоразу після миття. Чому ми його обов'язково? Бо сечовина, гіалуронова кислота та екстракт перлів будуть також надавати волоссю живий блиск, який дуже часто з віком тьмяніє, да? Бо так воно і є. І далі це майже основне, що я хотіла сьогодні сказати саме про серію, про нашу нову серію Культ. Ви, коли хто її буде використовуватись, це от дійсно та серія, яка з першого разу, з першого миття голови, з першого дотику, ну, просто закохує в себе. І після там далі вже починаються подвижки по серії, але просто дійсно нічого не хочеться після неї покупати інше, переходити на якісь інші продукти. Хочеться продовжувати, бо вона дає дійсно і дуже приємні відчуття, бо і аромат, густі шампуні, дуже приємно використовувати. Ну, а результат це вже просто дійсно і на дотик, і на вигляд. Про це вам дуже добре розказала Анна Панежда. І про те дійсно, от той момент вона зафіксувала, бо Аня така дуже систематизована людина і професійна людина, і вона відмічає всі деталі. І те, що волосся от довше сушити, да, феном, тому що волосся більш таке напитане, більш зволожене і так далі. І останнім я хочу ще, не забувайте про те, що є ще дієтичні добавки, да, які дуже допомагають підтримувати красу і молодість волосся. Не забувайте про них. Скористаюся все одно моментом, хоч це зараз і не про культ. Я часто бачу, що беруть комплекс Hair System без добавки Крок 6. Повірте, там, саме в Hair System, дієтична добавка дасть вам ще 50% користі, так, ніж тільки зовнішнє застосування. І з будь-яким зовнішнім доглядом ми можемо використовувати ще добавки, які додатково підтримують красу, силу, блиск волосся, молодість волосся, саме з внутрішнього. Це спіруліна, це омега-3, це жіночий комплекс вітамінів і мінералів Джерелія Голд, це цинк з вітаміном С, комплекс проти випадіння волосся Крок 6 і нутрикомплекс для краси волосся, нігтів та шкіри. Ну і звичайно, це питний колагеновий бустер, який просто база, основа і обов'язково це шкіра, волосся, нігті і так далі. Одразу скажу, не всі ці добавки, не всі 7 разом, поетапно, щось пропили спіруліну, припустимо, потім пропили жіночий комплекс вітамінів, мінералів і так далі. Тобто комбінуємо,
пропиваємо курсами, і це дасть дійсно дуже хороший результат. І це, власне, те, що я хотіла сьогодні вам розповісти. Сподіваюся, що інформація буде корисною. Сподіваюся, що ви просто вийдете з вебінару з табличкою, зі скриптами, з основними пунктами, на що опиратися, коли розповідати про цю нову серію. І самі будете користуватися всім. Коли ви покористуєтесь, ви всім підете розказувати. І працюємо, користуємося. Дуже дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення.